Як правило, вдалий вибір майбутньої професії – запорука успіху. Психологи кажуть, для того, щоб школярі могли зробити свідомий вибір, їм потрібна допомога спеціалістів. Але, на жаль, у сучасних українських школах цього не відбувається. Причина тому – нестача шкільних психологів, які могли б організувати ефективні профорієнтаційні заходи для майбутніх студентів. Програма освіти, яка діє у сучасних школах, застаріла, а тестова база більшості психологів взагалі відсутня. Профорієнтація – це не просто тести. В мінімалі – це прохождення определених методик, лична бесіда з профконсультантом-психологом, формування кваліфіцированого заключення, там не з двох слов, а повноцінний отчет о проделаній роботі. Тобто таку роботу на сьогодні дуже трудно построїти, на етапі той системи образування, яка існує у нас зараз. Вибір професії дитини часто залежить від її батьків, які планують влаштувати чадо до себе на роботу. Таким чином держава втрачає якісних спеціалістів. Наприклад, потенційний лікар навчається на економіста, а людина з величезними творчими здібностями – на географа або вчителя математики. Цьому може бути багато причин. Невпевненість, що бажана професія є перспективною або добре оплачуваною. Непрестижність. І часто можемо спостерігати таке. Через багато років людина все ж повертається до тієї справи, яка їй до вподоби. Первоначальна причина в економіці. Отсутствие економічної політики правильно приводить до того, що невозможно заінтересувати професії. Нікому заінтересувати. Буквально не за що. Ми вирішили запитати у мешканців Дніпра, що вони думають про дисбаланс отриманих професій та подальшої роботи. Я не жалею вибраної професії, просто государство не дає можливості роботи. Дніпровський державний університет внутрішніх справ. Ага, отличный выбор. Да. И как вы думаете, вот будет ли ваш выбор делом вашей жизни в будущем? Нет. Кроме того, что повар, я учился в Шаге, допустим, тоже именно. Правда, я не получил диплом. Но там действительно очень мощная программа именно обучения. Именно государственные эти самые не дают именно того обучения, которое может дать, допустим, частное. Как вы считаете, что не хватает именно практики? Я считаю, не хватает молодых учителей, именно специалистов, которые именно сами, допустим, отучились в коммерческих и пошли работать именно в государственные.